Саме ось так розпочинається виїзд Ультрас Полісся на кубковий матч до Хмельницького. Кузя, бутерброди головних бережи. Я понял. Ось спасибо. Едем чи ні? А? Едем чи ні? Белый ряд, ты едешь в футбол. Оп! Маме, да? Что, мы уже едем? Едем в Хмельницкий. Будем играть кубковый матч с их поділлям. Сподіваємось, что все будет хорошо. Тільки що об'їхали автобус нашої команди, коротше, ну, відстали вони, безбожно відстали, але справа не в тому. У нас дуже гарна музика, гарна компанія, і Білий передає вітання з іншого боку. Привіт, Санику. І мамі, і жені. Санік, привіт. Санік, коротше, тобі вітання, побачимось в Житомирі, давай. Давай в кінцеваді, А ще обов'язково передаємо вітання Франсуа. Сподіваюсь, ти доїхав до Тернополя все ж таки, да? Тому що ми вже їдемо в Хмельницький. Побачимось. Вам уже перун був, чи то, бля, пацани, блядь, наші, блядь, були. А то, може, з того разу, ні? Ні. Ми не клеїли, да, тут? Вот это старое, видно же старое. Это новое. Вот это старое, видно, блядь. Давайте я сам. Пошли по стикерам, где помните. Ебаш. Вставай. Давай. Да вот мягкий знак, раз ты, блядь, посередине мягкого знака. Мягкий знак левее, левее выше. Оце що ти там клеїш оцього, блядь? Ти що з Вінниці, нахуй? А нас, тата, блядь, теж ти пишеш, блядь, на остановках. Ну ось ми приїхали у Хмельницький і за старою приказкою, як говорять, півзавод так півзавод, а потім стадіон так стадіон. То йдемо зараз на завод Хмель пиво, де будемо трохи щось будемо пити. Всі будуть пити, окрім Кузі, тому що Кузя зараз не в нашому клубі, він в іншому, так. Да. А там побачимо. Ну, до зв'язку, до зв'язку. Щоб балкон на тебе пиво закончилось. Справа в тому, що дуже такий цікавий момент, тут пиво в магазині на півзаводі коштує 16 гривень літр. Таке не можна проходити. Що я можу сказати? Ну просто все ж таки вислів «Пивзавод так пивзавод працює». Тепер можна і на футбол. Ой, так может подумать, она у тебя, блядь, маленькая дурочка, ни хрена не понимает, блядь. Хорошо, что она знает и понимает, блядь. Где ты это будешь делать? Мы на солнце положили пух. Вон она, сразу, не клей, пошли на ходик. Ну ось ми вже на стадіоні Поділля, Хмельницькому. Тут зараз буде відбуватися матч. Йдемо на свій сектор. І завжди ми на сонці. До речі, завжди ми на сонці. Завжди ми на сонці. Кожен матч ми на сонці.
Але що зробити? 14 сектор, 14. 14 дуже така сакральна цифра. Сакральна. Йдемо, йдемо. Будемо тут сьогодні грати, хлопці. Йдемо до представників Житомирського «Ультрас», клуб «Полісся». Ось зараз один з цих представників нам показує «Розу», «Полісся», «Ультрас», «Кельтський хрест», відмічаємо плюс. От. Блять, это видео, стой еще, не двигаться. Коштовний вхід, це, конечно, да, з барського плеча. Вибий м'яч, бля! Та не в гітарку, ма. Свісні в дудку, блять! Бабалонь, бравар, тра-та-та-да. Бабалонь, заебись, им даже баннера вести не надо, блядь. Ой, умница. Играть! Вырезал какую-то шоу. Малый, бахни хоть раз в барабан. Раз. Ой, твою мать. Все. Ёп! Держать! Держать, нахуй! Хорош! Я